Мабуть, найбільше чекали на нове покриття тутешні школярі. Скейти, ролики, велосипеди. Діти залюбки обкатують новий асфальт. Та тішаться і дорослі. Таких доріг у селищі не бачили вже давно. Відремонтували кілька воловецьких автошляхів за кошти із місцевої казни. Ми сподівалися, що цього року отримаємо якісь кошти із ДФРР, то Державного фонду регіонального розвитку, але, на жаль, нам нічого не попало на цей раз. І прийшлося робити за свій рахунок. Зробили ремонт вулиці Підгірна, там близько 2 кілометрів. Ці вулиці вони входять до складу об'їзної дороги Воловця. І маємо проєкт ще на одну вулицю Залізнична, але, на превеликий жаль, вже в цьому році коштів на неї не вистачило. Ми будемо робити в слідуючому році. Зробили ще частину вулиці Шевченка. Під час ремонтних робіт не забули і про зливові каналізації. Дощові води – велика проблема для селища, оскільки Воловець – гірський населений пункт. Під час злив вода тече дорогами, наче річками. Цю решітку наша комунальна служба поставила для того, щоб дощові води не змивали асфальт, новоукладений асфальт. І тут лотки, наварена решітка, і вся вода відводиться, і тим самим асфальт прослужить набагато довше. Руйнують дороги і вантажівки. Це питання тут також намагаються вирішити. Вивозять ліс, і важковагові машини їдуть дорогами нашими. Дороги, звичайно, комунальні, вони не розраховані на такий вантаж. І тому на одній з останніх сесій депутати прийняли рішення про обмеження до певної міри вантажів. Може похизуватись Воловець і новими тротуарами. Плитку поклали поки лише на кількох ділянках в центральній частині селища. Зараз ми знаходимося біля нашої лікарні. Першу ділянку тротуару, яку ми зробили тепер в цьому році. Роботи продовжуються, до речі, далі. То зробили якраз біля лікарні. Бачите, посадили туї, залишили місця для лавок. Лавки, думаю, вже будуть у нас в наступному році. Після цього сподіваємося, що і наша лікарня-поліклініка також облагородять свою територію біля тротуарів. Нарешті Воловцю треба надавати такого туристичного, приємного, європейського вигляду. Цими вулицями приємно ходити, кажуть місцеві. Переконані, відремонтовані дороги та тротуари додадуть привабливості їхньому населеному пункту, адже туристів тут вистачає завжди. На даний час, звісно, все і змінилося, дуже красиво стало, широко. Приємно ходити з колясками, віддихати. Я була 2 роки тому, приїжджала. Зараз от приїхала, зовсім другий вигляд міста. Так, тротуарчики помінялися, широкі стали, навіть на каблуках можна ходити, і набойки будуть цілі, і все таке. Навіть по нашій вулиці вже асфальт не робився. Скільки років? Десь 20 років точно. Зробили асфальт. Раніше то вода вся з центральної стікала сюди і розмивала всю вулицю, а тепер прекрасно. Слів нема. Робота з благоустрою, які вже вдалося виконати, лише мала частина того, що тут запланували. Поступово кошти будуть виділяти та крок за кроком робити Воловець затишним та комфортним.